Новорічна ялинка на святі була живою у прямому сенсі. На цю роль інших претендентів не було, її виконала найвища гравчиня БК ХАІ Альбіна Петленко. Взялася охоче, адже пам'ятає добре себе на місці малюків. Ми за ті подарки так дралися, це просто такі конфети. Полезні конкурси, тобто діти бачать, хто старший, вони бачать, куди розвиватися, що цікаво. Ну, це для всіх возрастів полезно. Святкувати Новий рік у такий спосіб для цих дітей – справа звична. Більшість з них грає за юнацькі команди різного рівня. Але були і такі, що тільки-но знайомляться з баскетболом. Опановувати нову справу в ігровий спосіб – легше і зручніше. Потрібно просто спробувати. Пробували. І як тобі подобалося? Да. А що подобалося більше всього в баскетболі? Забрасувати м'ячик в кольцо. У тебе виходить? Один раз получилось. В естафетних та особистих змаганнях головним суддею був Звіздар. Він визначав переможців. Дід Мороз, звичайно, був справжнім, але дуже схожим на віце-президента Федерації баскетболу Харківської області. Незалежно від результату конкурсів, подарунки від нього отримали всі присутні. Ми конкурси підбирали всі вместе, щоб перевірити могли дітвора свої навики. Це популяризує баскетбол і в канун Нового року. Пожелать всем крепкого здоровья и новых успехов, и новых побед нашей всей Украине. Наприкінці свята команда майстрів клубу ХАІ показала баскетбольне шоу, в якому ігрові елементи виконувались під музичне супроводження. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».